Сьогодні в Інституті філології та журналістики відбулася презентація літературного збірника «Три літри». Видання книжки обійшлося у 10 тисяч гривень. Збірка народилася у тернопільському видавництві «Крок». Над збіркою працювали Анна Яблучна-Бідун, яка взяла на себе верстку, дизайн, збір і редагування матеріалів, Аліна Ольхович, авторка, яка займалася піаром та допомогою у підготовці книжки, допомагав і викладач Роман Шулик. За відбір віршів відповідали декан Інституту філології та журналістики Юрій Громик, доцент, викладач кафедри теорії літератури та зарубіжної літератури Лілія Лавренович. Гроші на книжку збирали за допомогою соцмереж, аукціону, побачень. Також митці продавали свої роботи, а виручені кошти віддавали на видання збірки «Три літри». Як зазначила Аліна Ольхович, приємно вражало те, що на заклик скинутися відгукнулися незнайомі люди з усіх куточків України. Загалом ідея з'явилася якось априродно. Ми створювали літературні посиденьки, які мали назву «Літра», де збиралися безліч креативних студентів, які писали авторську поезію. І потім, власне, у нас виникла ідея, чому б не втілити такий цікавий проект, який би міг позиціонувати себе як щось нове і креативне. А потім якось понеслось, закрутилось. І от ми, мабуть, зараз, переосмислюючи це все, розуміємо, що стрибнули вище голови, мабуть. Коли Аня придумала цю ідею, вона дуже просто прекрасно все реалізувала, зверстала, але постала проблема в тому, що дві студентки не мають можливості просто зібрати такі фінанси. І спочатку, коли ми ще думали, що це буде набагато дешевше, ми розраховували просити в друзів, може десь хтось там по 100, по 200 гривень. Але коли ми все-таки зупинилися на видавництві і ми дізналися, що нам треба 10 тисяч, може це і невелика сума, але для двох людей це її посилити важко. Насправді вона була моїм рекламним рекламний ангел збірки, і завдяки Аліні ми справді розкрутили це просто до невпізнаваних об'ємів, самі цього дивувались насправді. От нам допомогла спільнота українського Твіттеру, це соціальна мережа мікроблогерів. Дуже багато людей, до того ж, деколи просто такі неочікування були, люди присилали по 1000 гривень, по 500 гривень. Люди, які абсолютно від цього далекі, люди, які живуть в різних містах, люди, які не бачили нас ні разу, вони просто повірили, і це був своєрідний кредит довіри до того, що ми можемо це робити. Дуже приємно було, коли нам Космос Калець прислав гроші. Ми сиділи і нас аж отак. Людина таких масштабів, це було щось неймовірне просто. Оригінальним є і оформлення книжки. Організатори самі збирали квіти, які засушували, сканували, переводили у відповідні формати, аби вони стали ілюстраціями до збірки.